Обіцяний 1 вересня пакунок малюка так і не потрапив до пологових. Тільки з 17 вересня у 7 областях України їх почали видавати. А саме Запоріжжя, Миколаїв, Полтава, Тернопіль, Харків, Хмельницький та Черкаси вже отримали пакунок малюка. Проте у Києві... На сьогоднішній день ми не бачили жодного пакунку малюка і тільки чули. Ми передаємо департамент соціальної політики кількість заяв, які написані на отримання пакунку малюка, і кількість заяв, за якими відмовляються. Урядовці анонсували, що пакунок малюка коштує 5 тисяч гривень, але... То, що я читала в інтернеті, то там 2 неділі, це через 14 днів, тільки можна отримати. Та чи потрібен буде цей кошик матусям аж через 2 тижні? Крупна дівчинка у нас 4 кілограми, більше 4. І вже памперси великі, маленькі скоро. К тому времени виплатили, дуже маленькі. Зараз би пригодилися. Я уже собрала все, что нужно мне, все, что нужно ребеночку, во что его надеть. То есть все это уже самостоятельно собрано. Я слышала, что бэби-боксы могут быть, но я понимаю, что даже если он будет, то мне все равно же нужно во что-то ребенка надеть, когда он родится. Поэтому все сама. Может, ребенок, пока его дадут, ребенок уже знает разницы размеров. А памперсы, наверное, да. Термометр, да. Пеленки, да. Анестя з Чернігова нещодавно народила хлопчика і отримала пакуночок малюка. Своїми враженнями поділилася у відеоблозі. Пачка таких підгузків стоїть 97 гривень. Нам дали 4 пачки. Ітого у нас 388 гривень. Одну пачку я вже розпакувала, попробувала пару підгузків. Моє личне мнение, мені вони не понравились. Ми покупали шапочки. Тоже достаточно тоненькие, красивенькую шапочку. То есть, видите, наша какая-то и понаряднее, и построченная, и тканька повеселее, и цвет. Мы покупали шапочки по 13 гривен. Возможно, да, там кто-то что-то где-то как-то нечестно дал, но все равно очень многие вещи понадобятся. В інтернеті я знайшла ще один огляд пакуночка малюка. Цього разу татуся з Фінляндії. Эти коробки, ими пользуются буквально все. Здесь цвета унисекс. Также этими коробками пользуются богатые люди. Вот такой комбинезон. Он подходит и для мальчика, и для девочки. Непромокаемый, зимний. Вот такого рода комбинезончик. По дому ходить. Еще комбинезон. Намного теплее. Оце так. Дитину держава одягає навіть взимку. І коштує такий пакунок 500 євро, а це 16 тисяч гривень. З українським пакуночком навіть не зрівнятися. Та чи коштує цей набір обіцяні 5 тисяч? Тож я вирішила пройтись по магазинах та подивитись, чи збігаються ціни з тими, які анонсувала Мінсоцполітики. Заходжу у звичайний дитячий магазин. 105 гривень. 90. А боді коштують? 135? Да, да. А від розміру залежить ціна? Ні. І таких треба 4 штуки, а от пелюшки – від 70 гривень. Шапочка також. 65. Це більш зимово. Термометр у аптеці коштує 331 гривню. Підгузки – 90 гривень за одне пакування. А в пакуночку таких 4. Підраховую загальну суму і виходить майже 3 тисячі гривень. Судячи з цін, які я побачила в магазині, кошик малюка, а тобто речі, коштують десь приблизно 3 тисячі гривень. Де ж обіцяні 5 тисяч? Це що, ця коробочка 2 тисячі коштує? Та навіть такого пакунку більшість матусь ще не отримала. На сьогоднішній день у зв'язку з недостатньою кількістю пакунків малюка забезпечують породілля, які народились 1 вересня. У нас потреба по місту Києву на вересень місяць складала 2346 пакунків малюка. На сьогоднішній день нами отримано тільки 1100. Доки бебі-бокси з'являться у породілля, немовля вже виросте з тих розмірів, які надала держава.